Знову майже 1000 інфікованих. За останню добу в Одеській області діагноз коронавірус почули 966 осіб. З початку пандемії інфікувалися 41 501 житель регіону. Від ускладнень, спричинених ковідом, з життя пішло 12 пацієнтів інфекційних відділень Одещини. Натомість за добу побороти недугу змогли 130 осіб. У міській інфекційній лікарні вільними залишаються 39 ковідних ліжок. Зазначу, Одеська область отримала 400 концентраторів, які будуть розподілені між опорними лікарнями регіону. Нагадаю, український уряд розглядає питання щодо повного локдауну на новорічні свята. Міністр охорони здоров'я заявив, що саме у такий спосіб можна зупинити коронавірус. З точки зору епідеміології, введення жорсткого карантину і розірвання повністю будь-якого ланцюгу передачі коронавірусної хвороби, тобто зведення практично до нуля контактування між людьми, це найкращий спосіб з точки зору епідеміології зменшення захворюваності на COVID-19. Практично його можна звести до нуля. Це зрозуміло. Тобто, якщо люди просто знаходяться вдома, ні з ким не контактують.